У актовій залі Мукачівського державного університету яблуку ніде впасти. Студенти, викладачі, мукачівці та гості з різних куточків України і сусідніх Словаччини та Угорщини зібралися на ювілейний показ студентського будинку моди. Справді, свято краси, були представлені надзвичайно гарні колекції. Аутентичність, яка є в Україні, і те, що ми побачили в фолькових колекціях, і та сучасність, яку демонструють сьогодні як знані фахівці, випускники Мукачівського університету, так і студенти, практично говорить про те, що університет рухається такими, як то кажуть, семимильними кроками. Це насправді так. Зараз ми могли його зайсаляднути ту в тейто прекрасній сали. Мукачівське університет, виступлення студентів. Студентському будинку моди 20. А починалося все із показів колекцій перших учасників креативної структури вишу, які не оминули свято. Сьогодні ми побачили результати того, що вкладають в нас викладачі, і побачили те, що зможуть досягнути ті діти, які прийдуть до нас вчитися. Ми себе якось шукали як дизайнери тоді. Кожен пробував щось, якийсь стиль, щось своє. Ну і так потроху кожен вирішував, чи потрібно йому це чи ні. Ну я так для себе вирішила, що це моє. Єдиний набуток, який дався нам спільною працею з викладачами, і дуже велика подяка кафедрі технологічній. Засновник та незмінний керівник студентського будинку моди пишається досягненнями своїх випускників, адже спостерігає за їх творчим ростом та становленням у індустрії моди. Мукачівська школа має свій почерк, і цей почерк, він неординарний, він базується на достеменному вивченні творчості наших предків. Рухаються наші студенти дуже часто від першоджерел, від української творчості, від української оздоби, від вишивки, від габтування, від мереження, від композиції народного костюму. І елементи, які використовуються в такому одязі, вони дуже часто дуже майстерно навчені переносити на сучасний одяг. Колекції одягу, взуття, галантерейних дизайнерських виробів. У рамках щорічного фестивалю моди діє також виставка творчих робіт студентів не тільки МДУ, а й різних освітніх закладів краю. Дають можливість самореалізуватися нашим студентам, показати, на що вони здатні, на який рівень вони досягли професійної майстерності, фаховості. Це наші випускники, це наша гордість. Головне, щоб випускники передавали естафету нашим студентам. Між показами гостей розважали студенти та викладачі музичними номерами. Не обійшлося і без нагород, квітів, бурхливих оплесків та святкової атмосфери. Одним словом, свято творчості, краси та креативності вдалося на всі 100%.